Мені було важко стояти і проти них битися. Не головне перемога, а участь. А тепер дивимося. Сила далеко не завжди перемагає. Подивитися. Відпочити. Відпочити. Дуже хороше свято. Для нас цікаво просто, що ми ще не раз не були тут. Сілі приїздять. Ми тільки що прийшли, але розваги мають бути веселі. Ну, щоб подивився на козацькі, націоналістичні, такі всі забави. Привчався до козацького руху. Може, майбутній військовий, бо він весь час цим займається, так сказати, військовими іграми. Для дитини це нічого дуже цікаво подивитися, знати з історією, як це все виховується. От він стоїть і дивиться, каже, йдемо подивимося далі. Він каже, ні, я хочу все ж таки додивитися. Ми стоїмо в осею кулішом козацьким і грибною льошкою. Вона з мукою, як колись робили наші бабці в селі. От. Також ми сушки варимо, компотик, щоб це все запити. І наші гості, мабуть, що всі довольні, бо вже спробували деякі і кажуть, дуже смачно. Я дуже люблю коней, мені це дуже подобається. І я завжди, коли бачу коней, завжди або їх глажу, або їжджу, так що мені дуже подобається. І моя мрія – навчитись верхи їздити на коні і так само вчити дітей їздити на коні. Щоб діти навчилися не тільки їздити, а любити, поважати тварин. Розказую, як його звати, як треба сидіти та триматись на коні.